официальное обращение, я буду думать, как это будет с юридической точки зрения. Как вы считаете, Николаевская область установлена локдаун? Аренды, налоги. Моя особистая думка? Да. Я вважаю, що потрібен локдаун, але потрібен він... Ну тоді треба всіх закрити. І продовольчі магазини... Нет избирательного карантину. Як ніхто, я орієнтуюся в обстановці, яка існує на зараз по больниці. Ну давайте не будемо так, що якщо я там... Не потрібно мені, щоб в мене було краще, ніж у сусіда. Достатньо того, щоб у сусіда було гірше, ніж у мене. Ну це погано. Ні, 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 те, що іменно їм забороняється... Андрюш, говоріть, будь ласка, мені правильно. Ні, ну ми просимо, тому що... А в чому потреба, на жаль, потреба працювати рестораном після 23.00? Що робиться в ресторанах після 23.00? Багато є іменно ресторанів, які працюють іменно, і вони направлені, це відповідні ресторани, які працюють. Нічого страшного. Ну, в мене, ну, не в мене, тобто я розумію, що закриті ресторани – це є проблема, але це, ну, оправданий шаг, ну, чесно. Після 23.00 вже не офіційна частина і не дуже потрібно це робити. А моя після 23.00 вірус просипається? Де логіка? Не має права жити і розвлекатися після 11? Це рішення просто нелогічне. Так на логі після 23.00 теж не треба не бути. Ну, так давайте тоді...